Шанувальників гумору, ваші вітають творці гумору, козаки, побрехеньківці. Отже, я хочу представити Віктор Мельниченко, Сергій Колядюк, Михайло Баклан, Олександр Шкарупа, Сергій Парамонов, Юрій Тарасенко, ну і Грицько Теревенько. І, звичайно, я, ведучий, автор Володимир Берелет. Ми вітаємо вас і хочемо розпочати наше засідання сьогодні якраз з привітання. Ми хочемо привітати, да, ти відчуваєш, про що я говорю? Він каже, да, так, це тебе стосується. Ми хочемо привітати наш Житомирський академічний обласний музично-драматичний театр із тим, що він завоював гран-прі на міжнародному фестивалі в Дніпродзержинській. Я гордий від того, тому що я 10 років працював в цьому театрі. Михайло Баклан 36 років працював, а зараз працює, це в нього друга професія по брехенківець. А перша професія у нього директор-розпорядник якраз цього академічного театру. Ну, пару слів розкажи, що це за фестиваль був? Там були, я знаю, і Португалія, і всі, ну, багато країн, так? Дійсно, в Дніпродзержинську відбувся міжнародний фестиваль. 26 театрів було. Були і Італія, Ізраїль, грузини були, Казахстан, Білорусія, Москва, Санкт-Петербург, Київ і Ізраїль. Я вже казав про Ізраїль. Два з Ізраїля, да. І дійсно наш театр поїхав туди з виставою «Украдене щастя» і взяв гран-при. Так що ми дуже, да, дуже вітаємо. Володимир Ілліч, що так, згадали. Так. Причому це. Так воно неждано-негадано. Кажуть, що там, ну, приїхав там для галочки-палочки Житомирський театр. Навіть журналістів не запросили на нашу виставу. Так, так, так. Ну, це в інших програмах нашої телекомпанії є про це. І ми вітаємо, від душі вітаємо. А тепер ми продовжуємо наше засідання. От і я хочу розпочати з того, що ми не тільки там гумор досліджуємо, ми досліджуємо і дуже серйозні теми. От, наприклад, стадія розвитку людини. Ну, от стадія розвитку чоловіка, це 5 років він говорить, мама знає все. В 10 років каже, мама не все знає. У 16 років каже, мама нічого не знає. В 30 років каже, мама була права. Ну, з жінкою простіше, у неї так. Перша молодість, друга молодість і вічна молодість. Ти говорив про Ізраїль, от і мені, я тільки взнав, що націоналісти є не тільки серед українців, а й серед росіян, серед євреїв. І от три націоналіста – українець, росіянин і єврей – попали на необітаємий остров. Ну, їсти нічого, що робити? Пішли, як ти вчора, пішли рибу ловити. І зловили золоту рибку. І рибка каже, я сповню ваші три желання, ну тільки кожному по одному. Ну, росіянина питає, твоє желання. Він каже, хочу, щоб в мірі не було ні одного хохла. Давай тепер нашому, кажуть, ти що хочеш? Хочу, щоб в світі не було ні одного москаля. І тут єврейського націоналіста питають, кажуть, ну, а твоє желання яке? Слушай, золотая рибка, якщо ти сповниш перших два желання, тоді мені чашечку кофе. Стоїть негр стоїть такий, спека і п'є молоко, п'є так жадібно. На нього вуйка дивиться. Не, хлопче, не допоможе. Як ми знаємо, білявки дуже розумні. Особливо українські, ви знаєте, дехто віце-прем'єром стає, правильно? Так. От. А це про білявку, тільки
тільки таку загального плану, не українську білявку. Ми йшли з дідом ото біля вокзалу і бачимо, що у НАТО впроваджають у армію хлопця. І білявка стоїть, плаче, обнімає хлопця. Він же не знає, як її спровадити додому, бо що вже час. Він каже: «Ти знаєш, сонечко, я відправляюся до армії, і ось уже електричка на мене чекає». Вона каже: «Я тебе буду чекати, буду чекати». «Я розумію, але мене в армії не буде вдома дуже довго, тому я кажу тобі, йди додому». Зараз дуже так актуальна, я б сказав, студентська тема. Оце ж іспит, такий типа відповіді на запитання тесту, відповідь на запитання «так чи ні», треба записувати, значить, «так чи ні». І от один студент сидить, підкидає монетку, рел, решка, раз, записує щось, раз, а викладач сидить, думає, ну цей швидко здасть іспит, дивись. О, вже всі студенти повиходили, а цей кидає. Кидає, і дивиться, от підходить. Ну що, ти що ти робиш? Що ти? Ти вже зробив, каже, відповіді, відповів. Так. Ну а це що робиш? Перевірку роблю. Жінка сварить чоловіка, каже, ну якого чорта, ти приперся додому в 4 ранку та ще й п'яний. А що? Я не маю права поснідати в кругу сім'ї? А? Ну, хлопці, ви всі знаєте, що почались шкільні канікули. Школяри далеко забросили свої шкільні щоденники. І правильно, що там ці щоденники? Колись мені вчителька історії Тамара Івановна написала, в класі грався ручною осколочною гранатою РГ-42. То я потім неділю не міг сісти на м'яке місце. Так от, значить, відносно школярів, відносно щоденників. Вчителька єврейської національності пише єврейській мамі зауваження в щоденник. «От Яши плохо пахнет. Яшу нужно мыть». Відповідь. «Яшу не надо нюхать. Яшу надо учить». Продовжуючи тему, реальна історія. Зі мною я приїхав в Бердичів і вперше потрапив до рук таксистки, жінки. І вона мені каже, а ви раніше були в Бердичеві? Кажу, був. А ви стояли на Бердичевському переїзді? Кажу, ні. Слушайте, ви не були в Бердичеві? Ну, професор, а двойка за що? 2 бали, завіщо? Ну, 1 бал за те, що ви прийшли на екзамен, 2 бал за те, що ви намагалися відповісти. Професоре, а 3 бал можна накинути за те, що я піду? Ну, продовжуючи тему про професора, зустрічаються 2 подруги. Одна каже, слухай, як там твій новий професор? Каже, та нічого, тільки дуже набожний. Як це так? Та каже, я тільки приходжу йому відповідати, а він руки заламує, піднімає догори і каже, о Господи, о Господи. Продовжуючи тему про євреїв, Бруклін, зустрічаються 2 євреї один до одного. Ой, Сьомочка, ну як ви, вже ж 15 років тут живемо, ну як ваш англійський? Та ніяк не учу, ну як це, чому ви не учите англійський? Ну що таке, Сьома, як жити? Це, так я ж в Америку не хожу. Да, бердичівський анекдот. Ой, ви знаєте, я цього начальника нашого, то що там все, я його так ненавиджу. Як я вас розумію, скільки він вам винен? Так, ну на вас будуть ображатися люди деякої національності, а на мене студенти. Сміливий і рішучий вчинок вчинив Вася Петін. Він зайшов до деканату, грюкнув по столу і висказав все, що він думає про декана. Потім він чемно привітався з деканом, який зайшов з обідньої перерви. Із зала суда. «Чому ви хочете розвестися з вашою жінкою?» – питає суддя. «А тому, що вона мене будить ночу і каже, тобі вже пора йти, дорогой». Професоре, як ви відноситесь до того, що деякі студентки зловживають косметикою? Фарбуються густо. Ну, непогано.
По-перше, вони не ревуть, коли отримують погану оцінку. А мій сусід одного разу в тундрі з ведмедем поздоровався. Да, він після того руку не миє, ні. Так підкрутить, болти почистить і все. Ну, що ти тут продав, тут ту таємницю, що я на рибалці був. Два куми йдуть на риболовлю і один кум. Кум, ви ж пляху взяли? Ну, а як же не? Звісно, взяв. Ну, а стопорі взяв, чуєш, що рохтять. Так, а закусь? І закусь взяв. Стоп, а вудочки? От бісова личина. Ну так що, ну назад повертатися не будемо. Погана прикмета. Ну, я продовжую про навчання. Урок математики. Учительниця каже: от, дітки, слухайте внимательно. 3 кілограми яблук стоять 30 гривень. Що треба зробити, щоб узнати, скільки стоїть 1 кілограм яблук? Тут Петя піднімає руку, каже: подивіться на ценник. Грузин у супермаркеті стоїть такий потилицю, чухає, не може ніяк згадати, як курка. Ну він чухає, мені так не. Стоїть, чухає, і не може ніяк згадати, як буде курка українською. Ну, такий туди-сюди, бере яйце, підходить до продавчиці і каже: «А мама где?» Да. Чуєш, Юрчику, а я теж хочу, як Саша Скорупа, поїхати у Дніпродзержинськ на ізраїльський фестиваль. Да, я теж купив собі вже долари купив. Ну, а чого не євро? Ну, як чого не євро? Долари ж дешевше. Та оце діду Теревенько, не слухайте Юру. Дніпродзержинський був не ізраїльський фестиваль, а театральний міжнародний фестиваль. Там тільки з Ізраїля був один театр. Да. От, ну, а це знову ж таки тема рибалки. Мужик прийшов з рибалки, нічого не спіймав. От, сідає на кухню, жінка каже: а риба де? Як де? У річці. Ну, пішов на наступного дня, приходить з роботи, сідає теж їсти. О. А їжа де? Де? В їдальні. Ну, офіціант, а що ви мені порекомендуєте до вашого фірменного блюда? От сухе чи полусухе? А скажіть, ви з дамою? Так, звичайно. Та, яка пішла зараз танцювати? Так. Так закажіть краще горілку. Дружина дзвонить з роботи чоловіку-автомобілісту, каже: «Любий, ну ти забереш мене з роботи додому?» «Ні, дорогенька, ти позавчора купила дорогущі туфлі на 15-сантиметровій шпильці і казала, що ти їх зовсім не відчуваєш. О, тепер пішечки з роботи і нога от бідра!» От відра. В Ізраїлі зустрічаються два єврея. Один каже: «Слушай, ти не повіриш, я вчора, позавчора, слушай, в Бердичеві, в трамваї Карла Маркса встретив». Говорить: «Та ти що, в Бердичеві пустили трамвай?» Це стосовно нагадав мені стосовно ніг від бідра. Один каже: «О, дівчино, у вас такі красиві, високі ноги, довгі. А далі що?» «Що, далі туфлі, асфальт». Шановні, у нас тут сьогодні звучить театральна тема. І я скажу вам, що зараз теж буде у нас гість, театрал. У нас в архіві є запись на моєї зустрічі з народною артисткою України Наталією Сумською. У нас в гостях представниця плеяди народних артистів України сумських. Тато, мама все життя пропрацювали по театрах України. Наталя Сумська, ось вона, до речі, народна артистка України. Все своє творче життя вона працює в театрі імені Франка. І сестричка, теж народна артистка України, Ольга Сумська. От, ну, сьогодні Наталя. Я вважаю, що Наталя в свій час зробила творчий подвиг.
вона, драматична артистка, заспівала, та як заспівала, як професійна співачка, естрадна співачка. От, до речі, у неї були чудові музичні вистави, просто чудові. Я вітаю вас, пане Наталя, в нашій програмі. От, ну, я хотів би почути, чим ви зараз займаєтесь, що ви творите? Лише сказати відверто, співати в драматичному музичному театрі – це ніякий не подвиг. Артисти повинні вміти все – і танцювати, і співати. Бажано би, щоб так було. У всякому разі, коли ми закінчували нашу «Альма-Матер», Державний національний університет вже тепер, театрального мистецтва імені Карпенка Карого, там ішлося, і навіть в документі, які нам надавали, так і писалося – артистка музично-драматичного театру. Тобто воно зумовлено тим. Але менше з цим, але більше з тим, що родина і справді співоча. Так, як співав тато, ми пишаємося всією родиною. На жаль, це зараз лишилося тільки в спадок нам. Татко, було що залишити нам, нашій родині, але тепер це просять поширити в дисках і в записах. Хто чує, хто знає, подарувати. Ми хочемо зробити, звичайно, пам'ятний вечір на знак. Так, якось, і що наближається, може, кругла дата якась тата. Звичайно, люди стають старші. І, може, те покоління, яке знало батьків, коли вони приїздили сюди, це, може, років 20, 30, 40 тому, це вже великі цифри. Зараз уже ми приїжджаємо, ну, якщо кожного року театрального сезону, то це успіх приїздити до найближчих наших сусідів по прямій лінії, отак, як я сьогодні їхала до Житомира, прямісінькою, нікуди не звертаючи, і ніколи не схибиш і не заблукаєш. Прямо на ваш соборний майдан, розкішний, красивий майдан, де ніколи не заблукаєш. Я би сказала, що це справді сьогодні в мене такий ключовий момент в житті. Це 35 років рівно минає відтоді, як я переступила поріг Національного театру імені Івана Франка. Тоді він ще не був національним, академічним, знову ж музично-драматичним. Багато зіграно, багато спливло. Зараз у нас і музичних вистав, про які ви згадували, це я ще, їдучи до вас, якось слухала, так збіглося, саме ту «Білу ворону» музичну виставу, рок-оперу, власне, з якою 10 років вона літала в нашому репертуарі. Це приємно згадати. І відтоді ж у мене й зародилося таке бажання, можливо, якоїсь впевненості, спроби своєї в такому суто музичному жанрі. Траплялися музики, траплялися, сказати правду, колеги, які вміли писати ці твори, бо це ще треба підібрати репертуар, який би личив тобі, бо ж не кожна пісня личить тому чи іншому виконавцю. А в мене сталося так, що сусідою моїм тоді був Андрій Демиденко. Андрій Петрович писав для популярних виконавців музики такого свого напрямку, а от пісню про Жор Санд якось він нікому і не смів подарувати, тому що все-таки вона більш драматична. І все-таки збіглося так, долею склалося, що ми по сусідству, він так якось казав, зміш, Наталко, він не вимовляв, розумієш, а він так поспішав говорити, каже, зуміш, ти повинна заспівати цю пісню. Ну, кажу, Андрій Петровичу, покажи мені той образ в тексті. Там щось не доставало, я йому, щоб це було і Мюссе, і Шопен там в її біографії. Так і сталося. Він потім переписав, і цей хіт народився буквально в митті. Я мушу сказати, для мене тоді початківки в суто музичному жанрі було, ну, просто такі події, що я за 35 хвилин написала цю пісню, люди пишуть по 2 дні, а я з переляку, можна сказати, одразу так, і одразу поїхала на фестиваль «Марія» в Трускавці. І це для мене було кроком важливим і успіхом, що тоді ж одразу я посіла якесь там 4-те місце і пройшла далі, у мене не доставало музичного матеріалу, я попросила Геннадія Татарченка, відомого композитора, він мені надіслав потягом цілу бабіну, бо він не міг виокремити музичний матеріал наступний, з яким мені слід було конкурсувати далі. І отак поступово, і потім було знайомство з маестро Сергієм Лазо, з творчим вечором, якого ми сьогодні тут в Житомирі. І це також подарунок долі. Це ніяк не запрограмовано, ніяк не за проханням. Я не бігала за композиторами. Вони мені просто трапляються моїм творчим шляхом.
Я хочу сказати, що коли драматичний актор, драматична актриса співає пісню, це в пісні і душа, і думка, і порух, і дія, все. Невеличка вистава. Так. Ну, знаєте, життя театральне, воно дійсно пов'язано з різними, можливо, якимись колізіями гумористичними. Може, що так. А обов'язково було щось в житті творчому? Обов'язково. Мені пригадувалися і мої знімальні майданчики, де ми так переживали. Знаєте, як бува, себе готуєш, уявляєш собі щось таке, малюєш картини, як то воно станеться, той самий концерт, от як, що, а потім стається зовсім інакше. І скільки вже разів даємо собі слово, що просто їхати, просто бути зібраним, ніщо не планувати, тому що обов'язково трапляються якісь, от скажімо, просто зараз, оцієї миті я пригадала, бо риється в своїх там архівах, і їдемо ми на концерт, здається, до Білої Церкви, тоді ще була така політична якась заангажованість цих усіх, а на щастя, наш концерт був просто, без всякої політики. Там усілякі стрічки різних кольорів висіли на деревах, то собі одне, хай висять. Дещо вже обрізані, пошматовані. І наш якийсь ювіляр чекав нас у кафе. Ми заходимо з дороги, такі трохи змучені. Я з малим хлопчиком взяли його з собою, чоловік пішов попереду, а на дверях стояв такий міцний бодігард. Такий, що навіть і вусом не моргне, і так пильно дивиться. А я так його трошки відсунула, кажу, мені треба в зал подивитися, де там, як. Він знов дивиться на мене, нічого не говорить. Мов, якого біса ви сюди приїхали? А я не знайшлася сказати, чекайте, ну мені там треба. Я вам сказав, бере мене, даруйте за кумір, і виштовхує мене. І виштовхує мене в коридор, аж на вулицю. Я спочатку покліпала очима, навіть бризнули в мене з очей там пару крапель сліз, а потім думаю, ну чоловіка ж не знав, а справа навіть не в тому. Треба наука і висновок, мораль цієї байки життєвої буде така. Треба, якщо тебе запрошують, приїжджати тоді у хутрах красивих, знаєте, зачіска така, щоб видно було за кілометр. Можливо, так. І тоді б цей бодігард не злякався. А то приїхали замучені артисти. Звісна річ, ми б потім себе привели до порядку. Десь через годинку. Він потім вибачався. Давайте я стану на коліна. Та припиніть, кажу, шановний, дайте мені спокій. Окей, все нормально, це буде, власне, мені наука. Він ще більше від того розчулився, що я не образилася. Ну, це може тому, що ми артисти драми, і ми з усього, з усяких життєвих таких от колізій все ж таки беремо щось позитивне. Я вам дякую за те, що ви із свого часу викроїли для я нас. Я вам дякую, так? Що ви запросили, що ми маємо честь бути сьогодні для житомирян давати концерт. Ми щиро ваші сьогодні. Спасибі. Вам здоров'я, вам любові, спасибі. Вам творчої наснаги. Спасибі. І щоб ви від цього щось мали від творчості. Навіть якщо і не маємо, не біда. Нам за це ще й гроші платити, та ну їх тих артистів. Спасибі. Ну, в ефірі програма «Жартуй побрехеньки». Продовжуємо засідання наше. Отже, пограбування в банку. Один каже, Коля, шубу брать, бери. Коля, костюм брать, бери. Коля, чоботи брать, бери. Так у чоботях мусор. Так витруси його. Так він мене за вуха тримає. «Укравтодор» рапортує. Дороги в Україні відремонтовані на 98%. Це я, мабуть, такий невезучий. Куди б не поїхав, везде натикаюсь на тих 2%. Отже, можеш, коли захочеш, похвалила дружина чоловіка, спіймавши його з сусідкою. Діду, да, я тобі скажу, оце їздили ми з тобою на фестиваль до Дніпродзержинську. Да, так, ну ти у кімнаті з тобою неможливо знаходити, ну ти хропеш. Юрчику, я не хроплю, мені просто сняться мотоцикли. Лісова галявина, ростуть два гриби, білий і мухомор. От білий каже, ой, грибники йдуть, ну зараз почнеться різня, ну почнеться різня. Мухомор, не знаю, як різня, а по морді чоботом будем получати. Суддя питає жінку, каже, ну так навіщо ж ви побили свого чоловіка? Та не била я його, не била його, просто я хотіла до нього цього, достучатися.
Продавець зоомагазину покупцю. Ви з цим сухим кормом будьте обережніші, бо ви знаєте, у хомячків від нього бувають запори. Ге, це нічого. У нас інколи на банку з хомячком застрибує кішка, тому у нашого хомячка запорів не буває. Ну, це студентська команда КВН, є у нас така чудова, парк імені Гагаріна. Вони для нас спеціально такий жарт передали, побрехеньку. Про Житомир. Кажуть, що в Житомирі заїка на таксі може доїхати тільки до-до-до. Ну, якщо в Житомирі таксі, то хлопці зупиняють таксіста, кажуть, слухай, скільки буде до Довжика доїхати таксіка? Та каже, 50 гривень. Слухай, а на 3-4 не можна? Ну, сідай на 3-4. Приїжджають Довжик, хлопці виходять, він, стоп, а розплатитись? Той каже, 3-4, спасибі! Зустрічаються дві подруги, одна каже, вчора була у шефа, і в мене для тебе дві новості. Одна хороша, друга погана. З якої починати? Ну, починай з поганої. Мене уволили. Ну, а давай тепер про хорошу. Тебе теж. Жінка бавиться з дитиною трьохрічною. Там, ой, ти моє золоце, ти моє, ой, ти моє сонечко, ой, ти моя помпушечка, так би тебе і з'їла. Ой, Господи, дякую тобі за цю радість, за це щастя, чоловік з канапи. Та нема за що. Маленький хлопчик Вовочка зрозумів, що мама його розводить, коли у п'ятому кіндер-сюрпризі він знайшов жовток і білок. Це у цих домів, в дурдомі цьому, значить, зробили, роблять виписку, намалювали на стіні мотоцикла і кажуть, так, ну, зараз дамо завдання, хто заведе мотоцикла, значить, будемо виписувати. Ті той так пробує, то так, той так, значить, хворий, а один сидить в кутку, сміється, ну, нормальний один, зараз випишемо. А ти каже, чого смієшся? Та він не заведеться. О, молодець, а чого він не заведеться? Та я свічі повикручував. Умирає старий єврей. Ну, і говорить своїй жінці, Роза, я прошу тебе, ну признайся, хоч перед смертю, ти зраджувала мені чи ні? Ну да. А якщо ж ти не помреш? Любий, ти мене зовсім не любиш. От пам'ятаєш, колись довгими вечорами ти розмовляв зі мною, тримаючи мої ладоні в своїх руках. Пам'ятаєш? Ну, кохана, з того часу, як ти продала піаніно, це вже не потрібно. Ну, старому єврею кажуть, Яша, а ви знаєте, що ваша жена хвойда? Ну, знаю, що хвойда. Да що, ви знаєте, що весь Бердичев к ній в очередь стоїт, вистраюється? Да, я знаю. Ну, так що, ви з нею розведетесь? Конечно, нет. Почему? Потому что мне тогда придется стать в очередь. Шановні друзі, бажаємо вам гарного настрою. На цьому з вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехенький, побрехенький.